Перший удар алкоголю приймає на себе печінка – природний фільтр організму. Так виглядає печінка людини, яка систематично вживає алкоголь. Печінка западає, як глиниста, коли натискаєш, то залишаються ями. А коли на здорові печінки натискаєш, тоді ніяких ям не залишається. Краще тримає форму. Така печінка після систематичного вживання алкоголю переходить в цироз. Просто в даному випадку слабкою ланкою виявилося серце, і людина померла від алкогольної кардіоміопатії. А печінка просто в цьому випадку не досягнула цієї фази цирозу. Як розповідає керівник відділу патологічної анатомії Роман Сіров, в якого в руках нормальне чоловіче серце, і вже серце людини, котра тривалий час і багато споживала алкоголь. Це величезне серце, інколи його називають бичим серцем. Причому, як патологія, цей процес називається алкогольна кардіоміопатія. Бережіть себе, живіть тверезо. Запій був 8 днів у людини, котра вживала алкоголь. Ось зливали кров пацієнта, у якого було 8 днів запою. Ось так згортається кров у людини, яка 8 днів в запої. Такої густоти вона досягає в судинах. Тому погано стає пацієнту, газообмін порушується, гіпоксія, тобто кисневий голод, утворюється, імунітет падає. Щоб була нормальна кров, то потрібно пити теплу, чисту воду.